Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я». Сьогодні говоримо про вплив пива на здоров'я людини. Тему підказав нещодавно ухвалений закон, за яким пиво – це алкогольний напій і не може продаватися на кожному кроці. Таке поняття, як пивний алкоголізм, існує в мові спілкування. Медики ж трактують стан зловживання алкоголем. А надлишкове споживання пива в більшості випадків формує цю залежність. Залежність від алкоголю виникає без різниці, який вид напою людина систематично вживає. Є такий нестримний потяг до пива, до алкоголю, який він не може подолати сам. І він це робить на підсвідомому рівні. Спочатку вони говорять, що їм подобається смак там пива. Ні, так не є. Це, власне, той потяг нестримний, який людина не здатна справитися з ним. Володимир вперше спробував пиво у старших класах. І відтоді хмільний напій став ознакою свого роду дорослості. Це те, до чого так прагнуть підлітки. З часом зникло відчуття міри. 3-4 пляшки щодня стало системою. Один бокал пива в жарку погоду, напевно. Відчуття задоволення, ейфорію, зранку відчуття похмілля і т.д. і тому подібного. Тобто нема тої легкості, яка є в нормальних людей, коли вони не вживають пива або подібних напоїв. Тому що кожне пиво має в середньому все рівно 2-літрові 50 грам горілки. Ярослав почав постійно вживати пиво після служби в армії у 80-х. Певний стаж оцінює в 30 років. За компанію серед колеги там було таке. Бувало таке, що я і по 3 пляшки на день пив. І навіть 4 було таке. Я пиво споживав і дуже навіть багато, але вже десь підсумню такого десь 2,5-3 років я його не вживаю. Тому що я відчуваю енергію, по-перше. І мене я постійно турбує, як я вип'ю, але вже я не стараюся пити. Воно мені щось не йде воно. Я тоді, як випив пиво, мене нерки зловили, то все, і я казав, що більше п'яти його не буду. Починають вживати алкоголь з пива, тому що вважають, що він є природний алкогольний напій, так, що він є низького градусу, але ніхто з них не зупиняється на вживанні пива. Рідко хто тільки вживає пиво. Коли приходить певний вік, це 18 років, 17-19, до пива додаються міцні алкогольні напої. Підступність криється у малих дозах, які споживає людина, помилково думаючи, що то як газована вода. Підлітки відверто на камеру про пиво не зголошувалися говорити. Опитані нами перехожі переконані, попри тотальну рекламу про користь пива, сучасне виробництво не випускає в більшості якісного продукту. Людей таких багато, які вживають пиво і зараз можуть жити 3 літри, 4, 5. Я пиво так взагалі споживаю, але воно не дуже є добре для здоров'я людини, тому що воно зараз робиться з хімії. Чи воно є шкідливим, як таке? Ну, в нас важко знайти хороше пиво, тому що по закладах його розбавляють. Особисто я його теж не пам'ятаю, коли останній раз пила. Зараз таке пиво, як продають, він шкідливий, бо це є порошкове пиво. Я рідко його п'ю, я раз там на місяць, раз на півроку, коли на роботі вимучений. Я вживаю, друзі вживають, але то я знаю, що шкідливе. Я дуже часто бачу, з друзів багато п'ють пиво і в великій кількості. Ну і я теж можу випити деколи пиво. Пиво, напевно, хороший продукт, якщо ним не зловживати. У давнину вміст алкоголю було в напої мінімальним, а наявність в ньому маси вітамінів і корисних речовин робила пиво вельми поживним. Нині у більшості сортів пива вміст алкоголю перевищує 5%, а в деяких сортах і того більше – усі 8-9. Він складається з етанолу, тобто з етилового спирту,
В одному літрі десь плюс-мінус, якщо це середній, наприклад, пиво, так, середньої міцності, то є 30 грам на літр. І ще мінімальні, там, мінімальна кількість є от вітамінів, мікроелементів, так, тому що це рослинна речовина хміль. І на цьому, власне, спекулюють ті, які кажуть, що це є дуже цінний напій, який не приносить шкоди. І це не зовсім так, і це неправильно. Тому що пиво, як і любий алкогольний напій, викликає залежність, спочатку психологічно, потім фізично. Він має токсичну дію на організм. Нарколог розвінчує ще один міф щодо користі сучасного пива як такого. Навпаки, під дією пива капіляри травного тракту дуже швидко розширяються. Збільшується загальний об'єм циркулюючої крові за рахунок цієї рідини. А це веде за собою. Це варикозне розширення вен. Це є так звана, порушується функція печінки, це так звана голова медузи, тобто розширена венозна сітка на черевній стінці. Це є розширення границь серця вліво, це є порушення функції серцевого м'яза. А наявні в пиві мікроелементи, наприклад, такі як калій, натрій, наголошує лікар, в незначній кількості. Хмелі є і в пиві, відповідно, є так звані сполуки, як біологічні аміни. Тобто гістаміноподібні речовини, які підвищують артеріальний тиск у людини. І це на перших порах. От чому зараз у наших дітей, ніхто не задумується, неповнолітніх, нас дуже часто спостерігають артеріальні гіпертензії. Перебільшується і користь від вітамінів групи Б, як прийнято вважати. Лікарі наголошують, в більшості пиво нині пастеризується, тому більшість вітамінів втрачаються під час термічної обробки. Більше того, намагання виробників урізноманітнити напої і зробити їх привабливими для молоді веде за собою і додавання ароматизаторів. Йдеться про так звані бірмікси. Це чиста синтетика. Це ті речовини, які ми називаємо єшками, які там є дуже багато ароматизаторів, так, які властиво підсилюють токсичну дію. Зараз на виробництвах не дотримується оцей повністю цикл ферментації пива, тому що він довготривалий. Тому зараз додається дуже багато речовин, властиво, які і покращують якість пива, і дають власне цю піну. Піну дає кобальт, який вживати дуже шкідливо, тому що він викликає онкозахворювання. І взагалі дуже багато речовин синтетичних. І згадаємо відомий багатьом факт, що хмільний напій містить фітоекстрогени, такі замінники жіночих статевих гормонів. От чому від довготривалого вживання властиво пива дівчата мають такі риси, характерні для чоловічого організму, а мужчини навпаки для жіночого організму, тому що власне за рахунок оцих фітоестрогенів. Мужчини округлюються, в них появляється животик, бедра округлюються і обличчя округле стає. Оце власне за рахунок тих фітоестрогенів, це є так звані природні статеві жіночі гормони. Для себе кожна людина повинна знати ту міру, яка зберігає обличчя. Адже почастішали, помолодшали випадки таких наслідків алкоголізму, як делірії в народі білої гарячки, проблеми з нирками, цирозу печінки і панкреатиту. Набагато молодше є. І чому, властиво, в 21 рік у нас почастішали делірії? От розумієте, тому що в неповнолітні починають вживати пиво. Привикають до нього, в 18 років в них появляються інші гроші, інші заробітки, там вони починають до пива додавати міцні алкогольні напої. Взагалі печінка печінкова йде в парі. От чому можна сказати, що зараз дуже почастішали гострі панкреатити? Колись, коли я вчилась в інституті, взагалі для того, щоб показати нам гострий панкреатит, взагалі панкреатит, це була велика проблема. Зараз панкреатитів є дуже багато. Це є токсична дія алкоголю, етанолу на мозок людини, на центральну нервову систему, на серцеву систему. Адже ж поступово вживання алкоголю приводить до незворотних наслідків. Це є деградація особистості. Вартує запам'ятати ознаки звикання. Насамперед, це систематичність.
Тобто практично щодня – це вже перший крок до залежності. Це навіть випиваючи літр пива щодня, це вже є шлях до алкоголізації, до алкоголізму. Чи він буде пивний сформований, чи він буде потім від інших напоїв, але це алкоголізм. Оскільки традиція споживати пиво сьогодні зберігається, і маловірогідно, що навіть знаючи про недоліки цього хмільного напою, навряд чи від споживання пива будуть відмовлятися, принаймні просять медики дотримуйтеся наступних порад. Для того, щоб не виникло залежності в людини, неважливо, який це напій, так? Його треба, цей напій має бути якісний, а відповідно і дорогий, не настільки легко доступний для неповнолітніх, для загального загалу людей, як зараз є, так? І він, його треба вживати не систематично. Оце є такі моменти, які потрібно врахувати. Тому що цей напій, який зараз продається, який продається всюди, він не є тої якості і коштує дуже дешево, він не є тої якості, яка би потрібна була. Мінімізувати доступність алкогольних напоїв, зокрема пива, для молоді – один з кроків профілактики залежності. Медики вже кажуть, навіть обмеження в часі продажу алкоголю дає результат. Та людина, яка хоче вживати алкоголь і яка його буде вживати, так, яка має намір собі десь там його вжити, вона, звичайно, піде і купить цей алкоголь там година четверта дня, так, і потім буде пити. Але для компанії неповнолітніх, які спонтанно зібралися, які йдуть з кінотеатру, припустимо, чи просто гуляють по вулицях, якщо не буде продаватися в кіоску, не буде спокуси, не буде, от розумієте, піти і вжити пиво, тому що воно не продається. Хоча лише заборонами проблему залежних від алкоголю в суспільстві не подолати, стверджують спеціалісти. Профілактика має починатися в сім'ї. Банально, але факт, кажуть наркологи. Батьки повинні бути прикладом для дитини змалечку. За словами лікарів, пивний алкоголізм існує і не є вигадкою противників цього бурштинового напою. Адже в пиві міститься етиловий спирт, саме він викликає залежність. Звикання, кажуть лікарі, може з'явитися за 3-4 роки періодичного споживання пива. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».